межах проєкту «Дозорні півночі» українські захисники отримали ще 30 дронів. Цей проєкт був ініційований благодійним фондом «Волонтери Північ» в грудні минулого року. Загалом від 1 грудня волонтери вже закупили 120 дронів для захисників з оперативного командування «Північ» на загальну суму приблизно 2 мільйони гривень. Було багато запитів до фонду від військових частин, саме по дронах FPV, і ми вирішили зусилля фонду максимально сконцентрувати на закупівлі і передачі FPV-дронів. Для того, щоб, скажімо так, акумулювати більше фінансових ресурсів, ми залучаємо до фонду активних людей, які хочуть допомагати армії. Вони відкривають банки невеличкі, розпочинають збори на допомогу нашому фонду. Проєкт називається «Дозорні півночі», і зараз серед дозорних біля 60 мешканців Чернігова, які активно включились і допомагають збирати кошти. Вероніка Заєць – одна з тих 60 людей, яка відкрила збір на 5 тисяч гривень. Ми повинні щось робити, а не просто сидіти вдома і чекати на те, що люди самі щось зроблять, чи якось воно закінчиться само. Ну, нічого просто так не буває. Взагалі за 2 дні набралося з 5 тисяч 2 тисячі, далі збір зупинився і я думала, що все вже. Тут сьогодні я вже написала, що сьогодні збір закриється, і одна знайома скинула всю суму, і це дуже круто. Дрони дуже важливі на війні. Щоденно за їх допомогою українські захисники знешкоджують техніку противника та запобігають просуванню російських військ. Пташки поїдуть на війну, будуть знищувати техніку і живу силу противника. Важливі дрони, тому що ми можемо вражати техніку на великих відстанях. Те, що нам поки що не дозволяє брак боєприпасів до артилерії. Наразі вкрай необхідно долучатися до таких ініціатив, оскільки дронів на війні багато не буває. Зазвичай кваліфіковані екіпажі можуть використовувати близько 2 дрони на одну ціль. Це суперпрофесіонали, майстри. Загалом на початку ті, хто починають цим користуватись, до 5 дронів на одну ціль. За відсутності у нас артилерії, артилерійських набоїв, ми вигадали, суспільство і військові вигадали ось такий засіб враження противника. Тому все це так іграшково і виглядає, і насправді дуже багато збоїв, бо, наприклад, цей заклик виробляти дрони вдома, він не працює, оскільки це техніка і вона виходить з ладу. Це не тільки засіб ураження, це ще й, скажімо так, можливість зберегти життя нашим військовим, тому що військовий не знаходиться безпосередньо в зоні бойових дій, він з досить суттєвої відстані в 10, 12, 15, а то й 30 кілометрів може вражати ворога, тому вони дають ще можливість зберегти життя.